Ініціатива проведення футбольних змагань серед працівників села належить обласній та районним радам, які всіляко підтримують розвиток спорту на селі. Я обіцяю в подальшому, а сьогодні це надзвичайно важливо. Любі починання, які пов'язані з удосконаленням спортивних баз, особливо в сільській місцевості, а в останні роки, слава Богу, завдячуючи енергії багатьох сільських голів, ми почали відроджувати поступово спортивні майданчики, навіть з'явились дуже пристойні стадіони на рівні сіл, селищ. Цей процес ми маємо продовжити. Я обіцяю в цьому плані всім підтримку. Сприяє розвитку сільського футболу і обласна федерація, яка організовує змагання як серед молоді, так і ветеранів цього наймасовішого виду спорту. У нас плани великі. Ви знаєте про те, що в цьому році ми провели і дитячий футбол «Кожений м'яч». В селах у нас команди грають, як ви бачите, грають дуже гарно. І я вам хочу сказати, що хлопці сьогодні виложились на всі 100, тому що це кубок, кубок дуже престижний. Я хочу їм побажати на другий рік також готуватися до чемпіонату. І хочу вам сказати, що для Житомира, саме головне для города Житомира, тому що це місто, обласне місто, і нам місто потребує стадіону. Тому я буду просити нашого губернатора, щоб нам допомогли, а саме житомирянам, а саме Житомирщини, відстроїти стадіон. Цього вечора вболівальники і глядачі побачили цікаву результативну гру. Було забито 5 м'ячів. У підсумку 4-1 на користь команди села Макарівка Попільнянського району, яка отримала головний трофей – кубок чемпіонату. Мені дуже приємно, що відбуваються у нас такі чемпіонати, що молодь, сільська молодь має можливість теж долучитися до великого спорту, тому що все починається з малого, але принаймні, якщо вже рівень чемпіонату, то відповідно в нас вже є певні результати. Сьогодні фінальне змагання, так що дуже приємно, що ми маємо можливість нагородити сьогодні переможців. Кубок за друге місце отримала команда Лугинського району, яка вже втретє здобуває право грати у фіналі.